Закарпатська обласна рада хоче об'єднати всі підпорядковані медзаклади регіону в один. А саме цим рішенням пропонують підтримати приєднати 15 закладів до обласної лікарні імені Новака. Проєкт рішення розмістили на сайті обласної ради. І вже в четвер депутати мали його розглянути. Інформація облетіла Закарпаття буквально за лічені дні і спричинила неабиякий супротив з боку лікарів. Фінансування, як ви рахуєте, забезпечується нормально? Ні. Ви рахуєте, якщо зроблять загальне ціле, буде краще? Я рахую теж ні. Суть в тому, що зараз і так мало лікарів, які на таку мізерну зарплату альтруїстично працюють. Так об'єднати в один заклад пропонували обласну дитячу лікарню, інфекційну та психіатричну лікарні, госпіталь ветеранів війни, центр кардіохірургії та кардіології, обласну стоматполіклініку, протипухлинний центр, центр нейрохірургії та неврології, шкірно-венерологічний та фтизіопульмологічний лікувально-діагностичний центри, медичний центр психічного здоров'я та медицини залежностей, обласний дитячий туберкульозний санаторій Човен і санаторій Малятко, а також Лотвинську обласну алергологічну лікарні, яка, варто додати, знаходиться за 160 кілометрів від Ужгорода. Я не розумію, на відстані 150 кілометрів ми будемо забезпечити нашу лікарню, яку маємо 50 ліжок. Пропоноване об'єднання може призвести до регресу самої галузі, а також втрати довіри до нас, європейських партнерів, з якими підписані угоди про співпрацю. Вже перед сесією під стіни обласної ради прибуло кілька сотень лікарів і теж виказали своє невдоволення стосовно цього проєкту. Це на спеціалістах обласного центру, зарплата яких така ж. Ви економите на працівниках позашкільних закладах у такий складний пандемічний час. Я ще працювала тоді, коли була інфекційна наша лікарня, було інфекційне відділення при міській центральній лікарні, то ми тоді по остаточному принципу, інфекція завжди була на задворках, по остаточному принципу ми керувалися. Але були якісь закони. І тепер, у цей час, коли страдає, коли епідемія, страшна епідемія, яка заполонила цілий світ, ми тепер маємо щось робити, якусь реорганізацію. Як виявляється, на протест прийшли бюджетники різних галузей, медики проти оптимізації медзакладів, афганці проти розформування військового госпіталю, а бібліотекарі не хочуть реорганізувати. Нас хочуть реорганізувати, припинити нашу діяльність. Написано у проєкті рішення, що нас хочуть приєднати до Закарпатської наукової бібліотеки. От ми проти цього. Жителі Закарпаття написали звернення до депутатів з проханням не оптимізовувати медицину. Ну а далі розвиток подій обернувся зовсім неочікувано. Сесійна зала. Вже минуло 15 хвилин, як мало розпочатися чергове засідання сесії. Та тут майже порожньо. Тільки поодинокі депутати розгублено ходять залом. На підставі численних звернень громадських організацій, профспілкових організацій у сфері охорони здоров'я, культури, громадських організацій ветеранів АТО, головою обласної ради Петровим було прийнято рішення про перенесення пленарного засідання. Якщо нам стаття 42 регламенту дозволяє, якщо немає головуючого, то може вести заступник. Немає заступника, то ми маємо право, оскільки ми маємо зараз підписний лист, де є більшість, яка необхідна для того, щоб сесія відбулася. Я пропоную, стаття 42 нам дозволяє регламенту обрати серед нас головуючого. Давайте пропозиції, обираємо головуючого, який сідає за трибуну і може, має повне законне право проводити засідання. Хоч голова обласної ради не з'явився на засідання, кворум депутати зібрали і приступили до голосування. Голосувати вирішили руками. За порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять. Модератором сесії обрали Володимира Чубірка. Обрали і членів секретаріату ради. Депутати заслухали протестувальників, які прийшли після мирної акції зі своїм зверненням. Це рішення має прийматися тільки громадою, а не окремими особами. Ми дуже вдячні вам за те, що ви до нас дослухалися. Ми хочемо йти виконувати свою роботу. Нас чекають пацієнти, нас чекають учні. І надіємося на ваш здоровий глузд.
Згодом майже одноголосно проголосували за зняття з порядку денного всі комунальні питання. Окрім того, депутати включили до порядку денного питання про відставку голови обласної ради Олексія Петрова. Для цього оголосили таємне голосування. Добрий день, шановні колеги. Текст бюлетеня комісія затвердила. Бюлетень таємного голосування щодо дострокового припинення повноважень голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання Петрова Олексія Геннадійовича. За, проти, підписаний головою комісії, секретарем комісії. Виготовлено в кількості 64 бюлетеня. У бюлетені одержали 36 депутатів. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скринці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 36 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 1. Кількість невикористаних – 28. Результати голосування – за 35, проти – 0. Вирішили затвердити результати голосування. Тобто 35 депутатів зібрали кворум та голосували про відставку чинного голови облради Олексія Петрова. За проголосували 35 із 36 присутніх на засіданні депутатів. Сам Петров заявив, що рішення незаконне, звертатиметься до правоохоронців. Депутати переконують в іншому. Вже потім десь в кулуарах пішла мова про те, що голова ради Петров прийняв рішення відмінити своє розпорядження про скликання сесії, абсолютно ніяким чином це не мотивуючи. Знову ж таки, відповідно до норм закону про місцеве самоврядування, а також до нашого чинного регламенту. Якщо голова на сесії не може виконувати свої повноваження, то його повноваження виконує заступник. Ви ж бачили, скільки депутатів є, правда? Ну як може бути незаконно? Все добре. Ну що, прокурори будуть тут голосувати місто депутатів? Наш народ обирав, правильно? Як може бути незаконна сесія, якщо є кворум? Тож можна сказати, що працівникам комунальних закладів вдалося відстояти свою думку і захистити свої права, за які інколи потрібно поборотися. Опікується фест.